Зараз Свято-Успенський монастир виглядає по-сучасному. До монастирського комплексу входять три нові храми та господарські приміщення. Та насправді він один з найдавніших на Закарпатті. Початок його історії відноситься до домонгольського періоду, а першими за переказами тут оселились послідовники усіма відомих братів Кирила та Мефодія. Монастир на той час мав досить велику територію, десь радіусом 20 кілометрів, про що свідчать назви урочищ, які названі іменами колишніх монахів. Це Карпиново, Луково, Марково і так далі. Історія цього монастиря непроста. Його передавали різним конфесіям та навіть закривали. Так австрійський імператор Йосиф II свого часу ліквідував усі православні монастирі, в тому числі і цей. Монастирське життя тут завмерло аж на півтора століття. І лише коли наш край опинився в складі Чехословаччини, святиню знов відродили. Щоправда, монастир став вже жіночим. У 1939 році нині покійний архімандрит Вікентій з Городилівського монастиря прийшов сюди з трьома послушниками і знову почали монастирське життя. Але це було ненадовго, тому що з початком Другої світової війни монахи розійшлися хто куди. І щоб монастир не пустував, він з дозволу єпархіального начальства поселив тут трьох монахинь з Драгівського монастиря – монахині Рафаїлу, Міхаїлу і Селафіїлу. Саме так колишній чоловічий монастир став жіночим. Через якийсь час монастир знову закрили, зробила це вже радянська влада. І вже у 90-х роках його вкотре вдалося відродити. Зараз в обителі несуть послуг 12 сестер. Паломників тут вистачає у будь-яку пору року. Вірники приходять, щоб схилитись до чудотворної боголюбської ікони. Кажуть, вона здатна творити дива і в знак вдячності залишають біля неї цінні речі. Ще одне місце, яке не оминають паломники, особливе цілюще джерело. У 1558 році посли Івана Грозного, повертаючись із Царграду, зупинилися в Углянському монастирі, і вони писали, що в тому монастирі є криниця, в якій є така вода солодка, як грушевий квас. І ще в гору 5 миль вище, прямо з гори витікає гаряча вода, така, що в ній можна було зварити яйце. До тієї води приходили люди, хворі на різні хвороби, і получали зцілення. Тривалий час криниця була у занедбаному стані, і лише у 2010-му його облагородили та освятили. Були випадки, коли люди приходили і набирали цю водичку людям, які страждають від недуга п'янства, і дійсно були, потім приходили і говорили про чудо зцілення від цього недуга. Та зцілення можливе, кажуть монахині, лише у тому випадку, коли людина здатна повірити в диво.